Шановні друзі, я хочу розпочати цикл бесід про шанованих людей нашого краю. І хочу назвати свій цикл «Тріада успіху і любові». Сьогодні перша наша бесіда, перша наша розмова. Я її назвала «Зорепадом пливуть роки у майбутнє у віки». Це відомі слова відомого українського співака Тараса Петрененка. Мама його, мабуть, не дарма назвала Тарасом, тому що вся творчість Тараса Петрененка – це щира душа, талановита душа, героїчна душа українського народу. І відчувається в усіх його піснях, в його поезії, в його музиці геній великого кобзаря Тараса Шевченка. Сьогоднішня розмова «Зорепадом пливуть роки у майбутнє віки» буде присвячена нашому настоятелю Переможського храму, священнику, отцю Олександру. Отець Олександр, скажіть, будь ласка, звідки ви родом? Коли і де ви народилися? Хто ваші батьки? І як ви прийшли до вибору духовного життя? Народився у Житомирській області, в мальовничому селі Кочерів, що на трасі між Радомишлем і Користишевом. Що сказати, закінчив школу, після школи стала така дилема, куди поступити, з чим далі зв'язувати своє життя. І настояла мати, каже, треба попробуй в семінарію. Ну, звичайно, молодий хлопець, який хочеться щось такого, щось побачити, скільки перед тобою відкривається доріг, а тут в семінарію. То поїхав там з одним священником, він мене на місяць привіз у пещери на послушання. І там я в пещерах оце цілий місяць був. Потім поступав у семінарію. Ну, щоб сказати так, щоб я гарно здав іспити, не можу сказати. Ну так, посередньому. Але зарахували в семінарію. Приїхав додому, зібрав речі і почалась моя так, духовне зростання. Тому що я був абсолютний ноль в цьому. Я нічого не знав. Там є були сини священників, то вони вже були навчені, вони знали, що, як, а я на це дивився такий, як для мене було перший раз. Оце і так почалось моє духовне життя. Потім, після закінчення семінарії, стало питання рукоположення, і рукоположився якось, теж воно все так спонтанно, все так сталося, ти собі навіть не планував, але стала така ситуація, так склалася, що після того, як я женився, дуже швидко я рукоположився і став священником. Перша моя парафія була Бородянський район, там я трохи побув, і потім звільнилася у Перемозі, де я їздив на практику, як був діяконом, звільнилася парафія. Я приїхав у Лавру, і владика, здається, Митрофан, каже, поїдеш у Перемогу. Кажу, так у мене там запланована і служба. Нічого, я все позвоню, я все вирішу. І я приїхав у Перемогу, 14 серпня, на свій день народження, я приїжджаю у Перемогу. І вже тут із 96-го року я нікуди не їздив постійно. Ще 2 роки буде кругла дата. Ну, дай Боже. Буде, обов'язково буде. Отець Олександр, ви сімейна людина, у вас чудова дружина, 3 прекрасних діток. Вибачте на слові, але коли я бачу вашу сімейну пару, от мені зразу приходять на думку слова відомого німецького письменника Еріха Марії Ремарка. Він сказав, квіти повинні бути без причини, щастя повинно бути справжнім, будинок затишним, а любов чи кохання повинно бути взаємним. От мені здається, що ці слова повністю підходять до вас і до вашої родини. У вас теплий, затишний будинок, у вас
справжнє щастя, і духовне, і сімейне, і громадське. І у вас любов, кохання, мені здається, на все життя. Чи так мені здається, чи це насправді? Ну, кожна сім'я – це сім'я. Коли просто так зі сторони дивитися, то можна подивитися, що це все ідеально. Ну, насправді, це великий труд кожного дня будувати свою сім'ю, будувати свою родину, старатися для родини щось зробити, старатися зробити щось для дітей. І це, ну, не тільки я, це і діти, і матушка, всі вони, ну, стараються щось зробити для родини. Тому оце спільне зусилля і дає те, що ми разом, що ми прагнемо бачити один одного, прагнемо спілкування один з одним. Це все є те, що ми стараємося один одному допомагати. Певно так. А в сім'ї, в кожній сім'ї є свої негаразди, свої труднощі. Але ви їх з успіхом долаєте. Дай Боже, поки що вдається, а там... От ви знаєте, я коли вас бачу разом, от зразу мені приходить, вибачте, що... Про російського згадую режисера Станіславського. Він говорив, що щастя, любов легко зіграти, але сховати практично ці почуття неможливо, навіть якщо це буде дуже талановитий актор. От воно в ваших очах і в матушки в очах. Справжнє, непідроблене, довге і, я думаю, довічне кохання. Дякую. Хай би так і було. Ви хороша, інтелігентна людина, вірний чоловік і прекрасний батько. От якими життєвими постулатами ви користувалися у вихованні своїх трьох діток, а тепер уже маленьких своїх онучат? От що для вас головне у вихованні, у родині саме? Ну, я дуже жорстокий був у вихованні. Матушка мені постійно робила зауваження, що спочатку мені здавалося, що треба виховувати так дітей, щоб вони не опозорили сім'ю, не зробили щось там прикрого такого, щоб... Це було на початку. Потім ви розумієте, що молода людина мислить по одному. Потім ти приходиш з віком, щось для себе відкриваєш нове. Потім я зрозумів, що діти – це окрема планета. Їх не можна робити так, як під копірку, що як хочеш ти, так повинні робити діти. Ні, абсолютно. Діти повинні розвиватися, як хочуть вони. А ти їм, як хочеш, допомагаєш, а якщо тобі щось не подобається у їхньому вибору, то не допомагаєш їм. Хай вони самі побачать і наб'ють… Бо це їхнє життя. Наб'ють, да, собі ці свої… гулі свої життєві, і самі з ними хай попробують впоратися. І виховання зараз внуків, до дітей я вже говорив, що жорстко ставився. Вони в мене були наказані постійно я їх виховував. Колись прийшов у садочок, і вихователь мені каже, там не мені, в нас було зібрання таке, всіх батьків садочка, і вони кажуть, хто б'є свою дитину? І я піднімаю руку, я. Вона каже, батько, ви мені все зібрання спортите. Треба казати, що ніхто не б'є свою дитину на це. Тому що, каже, я підготувала одне. Ну, часто в мене діти дійсно отримували на горіхи. І діти завжди заробляють. Але з віком я зрозумів, що це було, можливо, лишнє. Саме більше і... Це була старша, вона була в всьому винувата, це Оля. Вона, що б де не зробилося, винувата старша. Куди ти дивилася, чому ти так зробила, чому вони так зробили з твоєї мовчазної згоди. І це було дуже так, я це зараз осознаю все, що я дуже потім отримував Міша. А ну Даша менше отримувала, але вона так само. Вона ж у мізинчик. Да, але так само всі були наказані. Щодо внуків, це зовсім інший світ. Тут, по-перше, ти його не наказуєш, тому що він... У нього є батьки. Да, є батьки. А по-друге, вони якісь інші ці діти, я не знаю, чи можливо я став іншим. Їх наказувати якось не виходить так. Ну, говорять же,
Американський дуже відомий, він і лікар, і педагог, Бенджамін Спок, і психолог прекрасний. Він говорить, якщо ваш хлопчик, це, зокрема, хлопчики більше стосувалося, сидить дуже спокійний, тихенько грається, ви повинні бути занепокоєні, тому що хлопчик весь в русі. Він повинен шкодничати, він повинен робити якісь капості, тому що це росте чоловік. Він не повинен сидіти у ляльках і в іграшках. Ну, це він уже написав і сказав, коли йому було далеко за 50. Мабуть. А я думаю, маючи своїх власних дітей, коли він одружився після 20, то він не дотримався цих постулатів. Ну, в нього виросли прекрасні діти, які абсолютно не пошкодували, що виросли в такій обстановці. І добре, що так сталося. Використовуйтесь незаперечним авторитетом у своєму селі. І не тільки. Які секрети вашого успіху і вміння переконувати своїх парафіян і просто знайомих, друзів? Я би не сказав, що я маю якийсь успіх абсолютно. Ну, просто я вважаю себе простою людиною, пересічним чоловіком. Нічого такого в мене немає. Ніяких успіхів таких, ну, не можу нічим похвалитися, так що в мене дійсно щось якісь успіхи є. Постійно в роботі щось стараюся, щось зробити. Оце раніше був молодий, то запланував собі щось і за день практично все робив. І в мене ще залишався час, щоб я думав, може ще щось зробити. А зараз запланую собі небагато речей і зроблю тільки пару і постійно доганяю. Оце все, що помінялося. Я думаю, як буду старший, то ще буде воно більше. Заплановую щось багато, а робиш зовсім мало. Скромність прикрашає людину. Отець Олександр, нам збоку, мабуть, краще видніше. Тому що ми вас знаємо багато-багато років, і коло моїх друзів знаю вас прекрасно, особливо родина Тітоленків. І дуже добре, що ви в нас є, і ваш секрет, я вам скажу, у тому, що ви любите Бога, Бога в собі і Бога в людях. І бачите це. Добро. Живете по канонах добра. І через це до вас, як весною квіти піднімаються до сонця, так до вас тягнуться люди. Дякую. І от коли з вами поспілкуєшся, то ще після того годин 3-4 перебуваєш у такому, а чи так, а чи ні. І такий спокій, світлий спокій на душі. Дякуємо вам велике за це. Дякую вам. У вас склалися чудові стосунки з місцевою державною владою. Які секрети спілкування ви знайшли, щоб влада села стала владою для громадян і для їхнього блага? Я згадую горезвісні рядки відомого російського письменника Володимира Маяковського. Він у кінці 20-х років сказав таку фразу, у віршах його проскочило. Не буду по-російськи цитувати, скажу українською мовою. Доки будуть слуги народу жити краще, ніж сам народ. І пройшло буквально зовсім небагато часу, і Володимир Маяковський поплатився за цю фразу своїм життям. Підтасували факти, зробили його самовбивцею. А насправді його просто-напросто розстріляли. От у вас вдалося, у вас тандем такий. Духовна влада і світська. Ми це бачили прекрасно рік тому, коли була річниця, горезвісна річниця, коли орки вийшли, нарешті їх вигнали із перемоги. То видно було по тому, як спілкуєтесь ви, спілкується Олена Миколаївна із старостою села. От відчувається, що ви працюєте разом, а не лебідь, рак і щука. Я, напевно, розочарую вас, тандему такого немає. Сильного. Немає, але от в той час, в той момент, це було якби спільне горе, ми пов'язані були цим всім, і ми діяли як одне ціле. Це тільки із-за того, що це в нас було спільне горе, і воно, його вдержати не можна було, і ми тому були як одне ціле. Тому. А так ми маємо різні погляди на різні, але ми один одного чуємо, це слава Богу. І прислухаєтеся, і йдете на поступки один одного. Обов'язково.
А це дуже велика справа. Компроміси треба шукати завжди, тому що якщо не шукаєш компромісу, якщо таки хочеш щось своє, то це дуже погано закінчується, тому що завжди є люди, які, можливо, щось придумають краще і щось зроблять краще, аніж думаєш ти. Тому треба прислухатися і кращі варіанти приймати, а гірше відсіювати. Навіть якщо це своє, то абсолютно, поступатися. Да. Ви один з організаторів допомоги нашій армії, починаючи з 2014 року. За ці роки ви налагодили тісні зв'язки з певними бригадами ЗСУ. Як ви розподілили обов'язки між волонтерами? Ми з волонтерами тільки співпрацюємо. Да. Ми старалися шукати людину, яка допомагає армії, і просто допомагали тій людині. Ми не старалися десь виходити на якийсь рівень там волонтерства, бо є волонтери, люди, які справляються, ми просто повинні їм допомагати і все. Кожен повинен зайняти свою нішу в цьому. Тому волонтери, як ті люди, які знають, обізнані, як ви кажете, знають тих бригади, знають потреби тих хлопців, що їм треба, а ми повинні просто допомагати їм і все. Але це ж дуже велика справа. Ну, люди хочуть, у нас є скринька там для хлопців, ми там збираємо, проходить там місяць або півмісяця, в залежності від того, як вона наповнюється. І ми стараємось гроші кудись передати, можливо, є така потреба, хтось там десь або в інтернеті прочитали, що є потреба, там збирають на автомобілі або ще на щось збирають, то ми стараємося тут зразу віддати та і все. Оце така наша допомога. Там, якщо продукти якісь, то передаємо або до лікарні, або там хлопцям готовили були, то ми просто передаємо тим людям, які дійсно допомагають нашій армії. От мене що здивувало, коли я перший раз прибула у ваш храм, у вас на дверях була вивіска про те, скільки коштів дійшло на даний місяць, куди вони були потрачені. І знаєте, у мене перша думка така була сакральна, чому нашим урядовцям не жити по таких канонах прозорості? Чому вони, отримуючи баснословні прибутки, ніколи із тих величезних капіталів не виділяють на дійсно державні нужди? Чому тільки ті люди, які, скажімо так, не особливо забезпечені, вони повинні піклуватися і про оздоровлення тих, хто покалічився на війні, і про їхнє харчування, бо воно не завжди у всіх регіонах буває таким, як треба, бо різні точки є на фронті, може кудись не можна добратися по-нормальному. От чому до них ніяк не приходить оця думка про те, що не треба ж тільки жити за рахунок цього народу, а треба йому допомагати, вкладати в нього і свою душу, і свої капітали. Шептицький митрополит у свій час сказав, любити Україну на словах дуже-дуже легко, а любити її за рахунок своєї кишені дуже складно. Це хтось раніше сказав до його, але... Але він повторив, да, але він повторив. А що касається того, що чому можновладці не роблять те, що би хотілося б нам, є певно, є такі слова у Святому Євангелії, початок премудрості – це страх Божий. Коли в людини нема страха Божого, коли вона думає, що вона буде жити вічно, коли немає віри, то людина робить дивні речі. Вона думає, робить собі, копить ті статки, думає, що буде жити вічно. Але приходить час і все розставляє час на свої місця. Ті люди, котрі жили нечестиво, мали статки, у їх нічого не лишилось, ні статків, нічого. Господь говорить до одного чоловіка у притчі, що безумний цю ніч душу твою заберуть. Кому залишиться те, що ти надбав? Чи яку ціну ти заплатиш за свою душу? Нема такої ціни, що людина викупила свою душу. І тому людина, яка занепащає свою душу тим, що тут накоплює собі якісь статки, зневажає людину, з тим всім вона така ж смертна, як і всі люди. Тому, не маючи страха Божого, людина ризикує
втратити все, ризикує втратити свою душу. І живе по Божих законах. Да. І якщо того страха Божого нема, нема початку віри, тому до людей достукатися дуже тяжело. Людина, певно, йшла по головах людини, людей інших, щоб дійти до цієї посади. І тому, якщо вона доходить, така людина, до цієї посади, то вона безкомпромісна, вона не хоче нічого чути, вона робить тільки ті речі, які для їх вигодно. Тому це дуже, дуже, дуже тяжко це осознавати. Але ми достойні тих правителів, які ми маємо. Тому що ми їх вибираємо, і Господь дає нам тих правителів, яких ми маємо. Тому ми достойні їх. Стаємо самі краще, і вони тоді стануть і краще наші правителі. Треба починати з себе. Так. Ваша дружина – директор школи. У вас віра і освіта – це щирий, міцний тандем. Як ви підтримуєте один одного на такій дуже нелегкій праці? Ну, слава Богу, підтримуємо, стараємося. Якщо в неї якісь питання є, проблеми, я стараюся, якщо можна їх закрити. Якщо в церкві виникають такі питання, вона теж закриває їх. Ми тут стараємося перекривати ті моменти, щоб один одному допомагати. Це, слава Богу, тут все слава Богу. Я згадую слова Андрія Кузьменка, ну, по-народному Кузьми. Він говорив: любіть життя і людей, з якими вам у житті не скучно. І живіть так, як хочете ви, а не так, як вам диктують. Воно фрази ніби прості, але разом з тим він, людина, був свободолюбива, надто правильна. І в піснях своїх він звертався до всього того, що дійсно цінне в цьому житті. І в одному з інтерв'ю він говорив, що мені не треба дорогих квартир, мені не треба декілька машин. І я коли бачу очі своєї матері і очі батька, і бачу, що вони пишаються мною, що вони дуже раді, що я такий є. Я дуже радий, що в мене є донька, яка як дві краплі схожа на мене і на мою маму. І оце для мене найбільше щастя. Як вам вдається жити в цьому суспільстві, де, на превеликий жаль, не одна щирість і не одне добро, але дуже багато різних гострих кутів? Ще згадуючи своє інститутське життя, один із класиків марксизму, на превеликий жаль, сказав так: жити в суспільстві і бути вільним від цього суспільства практично неможливо. Це, мабуть, треба мати таку міцну основу, такий сталевий стержень у своїй душі, для того, щоб ніде не скипить, щоб іти тільки за покликом своєї душі і за Словом Господнім. Як вам це вдається? Ну, я б не сказав, що мені це вдається. Завжди якісь шукаєш компроміси, щоб десь щось обійти, десь щось зробити не так, як тобі велить серце, да, тобі потім ниє душа, тобі підказує совість, що ти неправильно вчинив, але багато чого робиш не так, як велить серце. Чому? Тому що, ну, роблять так люди і тебе спонукають робити це, такі моменти. Ну, наприклад, там всі голосують за якесь питання. В мене є інша думка на це. Але всі хочуть, те, щоб було так. І тобі одному сказати проти цього всього, чому це пояснити. Люди, буває, ну, не розуміють цього. От у нас є приклад. У нас є село, яке називається Перемога. От хотіли його переіменувати в Ядлівка. Я там висказував, що кажу так і так свою думку, що Ядлівка – це історична наша назва, що село, ну, велике, скільки років його історії, багаторічної цієї історії, багато просто сотень років, да, викинеться вон, тому що Перемога коли? Перемога – це назвала нас радянська влада Перемогою, а Ядлівка тянеться з багатовіковою такою історією. І от це ж історія наших пращурів, історія того всього, що було тут із Ядлівкою. І
Говорячи про це ці люди, які жили тут, дали нам це все. Вони тут розпахали землю, вони тут зробили певні дороги, вони тут зробили комунікації, вони тут їхні могили. І треба пам'ятати про це. Молодь це сприймає зовсім ні. Перемога гарно звучить, чого? А тут ядлівка якась. Воно ж зовсім не то. Але як би це не звучало, це частина історії, яку от відкинеться. І я перестав це все говорити, тому що немає сенсу. Якщо людина не сприймає, якщо людина не хоче подивитися про ту, підчерпнути ту історичну, провести ту історичну паралель, скільки було всього в Ядлівці, яка історія цього села, не просто там зайшов козак Ядло, зайшов козак Ядло і стали Ядлівкою. Ні, абсолютно. Тут дуже багато історії пов'язано із Ядлівкою. Всього. І це все викинеться геть, тому що село названо по-новому. Хай буде так. Це, я вважаю, це повинна вирішувати молодь. Тому що ми вже люди інші. І ці люди, які вже прожили фактично своє життя. Треба молоді вирішувати це, тому що їм тут жити. І от мені кидати той ложку дьогтю у цей мед не потрібно. Тому я це осознаю, як я осознаю, але нічого казати не хочу, тому що нічого доказувати нікому не хочу, тому що це... Бо у вас виходить голос, як волаючий у пустині. Воно нічого не буде почути, вони не хочуть. Зараз не цікавляться люди історією, вони не прагнуть знати історію цього села, не прагнуть. Каже, ми там приїжджі, я так само сюди приїхав, але живу на тих теренах тієї землі, які колись заснували саме ядлівчани, а не переможці. Переможці тут нічого не... Вони фактично прийшли на все готове. Село було Ядлівка спалене і по-новому відбудовано. Але, наприклад, церква лишилась, а городи лишились, ті розпахані землі лишились, ті ліси, які були, лишились. Це все від тих пращурів, від тієї Ядлівки, які лишили нам у спадок. І пам'ятати про це потрібно. А пройде ще трохи часу, і не будуть навіть згадувати, що колись була така назва, як Ядлівка. А це ж цікава назва. Так. Це з польського слова «ядло», тобто «їдло». Ага. То місце, де можна було смачно поїсти, переобідати. Да. Провіанту. Да. Тут тому така назва. Але ще були і паничі Ядловичі, які, можливо, так само до цих земель мали якусь... Можливо, це їхнє прізвище було? Бо тоді ж часто по професіях, по прізвиськах ставали прізвища. Можливо, я не знаю, але тут є... і Ядловичі, яких тут були землі. Хто знає, як воно, легше всього сказати, що прискакав козак Ядло, який чомусь так Ядло назвали його польським цим словом. Це, мабуть, отець Олександр так само, як і з історією села Русанова. Хоча Русанів існує з 10 століття фактично, навіть раніше, бо Володимир, коли прийшов святий, то тут уже було поселення. Тут уже були люди, які могли підкувати йому коней, які могли принести йому провіант, які давали рушники користуватися, які забирали на ночівлю, якщо приїжджало багато дружинників, їх не можна було на городку всіх розмістити. А потім радянська влада зробила просто, що в 16 столітті прийшов якийсь середняк Сава Русанів і стало Русанів. Це ж так все робили. А чи був той Сава, чи був якийсь там Герасим? Історичної довідки немає, а просто так придумали гарну історію, та і все. Та вона й не зовсім гарна, скажімо так. Як вам вдалося зберегти сім'ю, церкву у страшних місяцях лютому-березні 2022 року? Як ви з того стану вийшли? Церкву я не зберіг, я старався зберегти сім'ю. Хоча був такий стан у мене, і таке відчуття, коли ми вже були там, сиділи у погребі, до нас зайшли ті росіянці, то
такий стан, що ми вже навіть один з одним попрощалися, і ми думали, це все. І, ну, на цьому все закінчилось. І думали не тільки так, ми все як одне ціле. Ми як виходили вже і вийшли звідси, все це було, і всі згадували цей момент і казали одне й те саме. Це було, ну так, така, це була наче страшна така. Страшний сон, який всім приснився разом. Ага, але воно, ви розумієте, було наче так легко, було так якось. Коли читав після того, відкрив Євангеліє, і не Євангеліє, і Псалтир відкрив, і там були слова, що Господь близько, ну це дійсно був, Господь був близько. І це було відчутно, і це він дав нам всім легкість. Ніхто не плакав, ніхто нічого, всі отакі були як якісь зачаровані, я не знаю, чому і це так. І тримались один одного. Так, тримались один одного. Так сталося, що Бог дав нам цей шанс, ми вийшли звідси, церкву було розбито, церкву я не зберіг, я забрав тільки звідси антимінси і дари в сумочку, тому що було все розкидано, пол був підірваний, я ледь проліз в алтарь, забрав антимінси, склав дари, і оце з цим я з церкви, оце тільки цей забрав. Це вийшло, що віруюча нація, яка так себе б'є в груди з Кирилом на пару, насправді справжні антихристи. Ну, я не можу оцінку давати нікому. Я розумію. Чи це не віра, а один блеф? Мабуть, так. Показуха. Коли сиділи в погребі, то один запитав, яка ви церква? В його такий хрестик гарний, бо він показував, що хрестиків їх є. Перші, як заходили, каже, диви, який в мене хрест. Такий хрест серебряний, здоровий. Я йому витягую, у мене дерев'яний. Кажу, показую, кажу, у мене дерев'яний. Кажу, у вас як у священника хрест. Це він такий щасливий був. То цей запитував мене у погребі, як же він сказав, а яка у вас церква? Я кажу, українська в нас церква. Він, ну так, жду, що він далі буде казати. А він каже, яка різниця? І це буде довго б йому розказувати, яка різниця, але він сам відповів на своє питання, каже, офіси різні. Кажу, ну хай буде так. Оце для їх церков, це є якийсь певний офіс, якась певна атрибутика, все. Більш для їх певне... Якісь зовнішні показники, якісь да, і все. Так, да, ми от християні, ми от показники, який хрестик у його на грудях великий, і то, що вони... Із дорогого металу. Да, і то, що вони називаються православними християнами, все. На цьому, певно, можливо, є якісь люди, які дійсно вірять, є люди, які сюди їх просто притягнули, які не робили тих звірств, що чинять вони. Можливо, є це. В кожному народі є свої такі виродки, які роблять щось страшне. Це кожен народ не може похвалитися, що він ідеальний. В кожного є якісь ці. Ну от в росіян їх дуже-дуже багато. Можливо, із-за того, що їх багато, то... Більше 140 мільйонів. Ну, хто знає, скільки там, але їх є такі. То я не можу сказати, що вони всі такі, але такі в їх, як вам сказати, що цінності зовсім відрізняються від цінностів наших. Якщо в нас цінність – це сім'я, цінність – те, щоб держава, а в їх цінність, певно, гроші, тому що прийшли за гроші вбивати інших людей. Як потім тобі із цим жити? Як? Чи ти виправдаєш, совість тебе виправдає, або ж треба заглушити ту совість на віки, щоб вона нічого не казала? Як тебе совість може виправдати після тих звірств, що ти вчинив над іншими людьми? Може, в них така душа, як грецька амфора. Заткнули амфору. Ну, тут я не можу, їх збагнути не можна, да, як кажуть. Та... Я десь колись прочитала таку фразу. Не бійся друга, він може лише зрадити. Не бійся ворога, він може лише вбити. Бійся байдужого, бо з його дозволу і вбивають, і так. Зраджують. От мені здається, що більшість народу теперішнього російського, от саме стоять на цьому митці їхні, діячі культури, яких знає весь світ, які дійсно талановиті, обдаровані від Бога такими талантами. А от вони байдужі, вони вважають, що це їхнє,
не знаючи толком історії і своєї держави, а тим більше псуючи історію сусідньої держави. Ну, і це дуже гірко. Це все їхнє, розумієте? Весь світ їхній. Вони, ну, це імперська така ідеологія, все, що є на світі, все наше. Це, ну, тут їх імперця дуже гарно визначить. Якщо він каже і то наше, і то наше, і то наше, це імперська така ідеологія, який хоче загарбати все, і нічого не їхнього нема. Все в світі належить йому. Але нормальні, розумні люди бачать, що вони ж ведуть себе, як отой горезвісний попандопало. І це твоє, і це теж тобі. Ну, ну пройде час, і нормальні люди все історія розставить на місця. Так. Завтра, 28 березня, буде друга річниця, як покинули рашисти село Перемогу. 30-го у нас покинули. 30-го? Так, 30-го. 28-го ж не покинули, 30-го числа. Це ми збиралися 28-го. Так, да, да, повністю вони. А 28-го це вони вбили цих. Закатували. Да, закатували хлопців. Це 28 лютого вони закатували хлопців. То ми збиралися тоді. Чи правда, що в Німеччині готується до друку книжка про перемоги, про події, які сталися у ці страшні для перемоги, для всієї України місяці? І хто її автор, і як вона причетна до самого села Перемоги? За книжку не знаю, але статтів написано безліч, так я, певно, лінивий, не писав нічого про перемогу. Написано дуже багато матеріалу про перемогу, про страждання людей. Ну, це ви розумієте, ще те, що написано, це одне, а те, що стільки не буде розказано ніколи, і воно скрито назавжди, тому що є люди, які постраждали від цього всього, але вони ніколи про це не скажуть. Вони є такі люди, які це така травма, і вони не хочуть до цього повертатися. Тому що це горе сидить у них глибоко, і воно не відпускає на білий світ оці почуття. Певно. І бажання про це говорити знов. Так, да, тому що коли говориш про це, ти так наче якісь... що... з тієї рани знімаєш оцю тоненьку плівку. І воно так нахлинуло на тебе, і ти так і наче опять погружаєшся в те все, і ти починаєш про це все думати, і тобі воно це така як... І здається, неприємне відчуття, не да, неприємне відчуття, наче знову десь під воду тебе опускають, і ти починаєш задихатися від цього всього. Ваша сім'я безпосередньо воює на фронті, бо всі знають, що ваш син Мишко у лавах ЗСУ. Що би побажали як батько усім нашим воїнам у даний час? Після страшного Бахмуту, після Авдіївки, Маріуполя. Багатьох-багатьох точок, які пекельним тавром лежать на тілі України. Повернутися з перемогою додому, тому що без перемоги нема ніякого подальшого існування. Розумієте, ці люди хочуть, росіяни хочуть нас знищити, знищити цілий народ. І любе перемир'я з ними, це лише відтягне цей процес. Це як тебе прийшли вбивати, а ти кажеш, підожди, підожди трошки, зараз я трохи передохну. Ну, ще ти зробиш два ковтка повітря, але він прийшов тебе вбивати, він все одно буде тебе вбивати. Без перемоги для нас шансу жити нашому народу, певно, не буде. І я бажаю всім тим хлопцям, що зараз на передовій, щоб вони повернулися додому живі. Да, є травми, навіть є в людей відривало руки, ноги, і вони більш-менш головою соображають. Є люди цілі. Абсолютно цілі, нічого їм не відірвало, все наче нормальне, руки, ноги є, але вони зовсім інші. Їх обпалила війна. Психіку зруйнувала. Да, і вони зовсім інші. Я не знаю, як таких людей лікувати. Там можна протез поставити, там можна людину на якусь реабілітацію віддати. А ці люди, які фактично знищені, вони, їх війна спалила зсередини. Що з ними робити? Так що я б бажав кожному, цих людей досить багато. Досить багато, щоб Господь всім нам дав сили жити з цими людьми, дати їм якомога більше уваги, пам'ятати про тих
подвиг, який вони на своїх плечах пронесли, про те все, що вони пережили, щоб дати їм можливість, ну, у нашому суспільстві нормально жити, щоб ми їх сприймали такими, як вони є. Щоб Господь Бог повернув їм. Дай Боже, да. Хай уже не все, не весь той стан, що був, але хоч частково, да, щоб вони прийшли до тями в цьому білому світі. Слухала недавно я передачу, і Байден, президент Сполучених Штатів Америки, говорив про, ну, там на цьому зібранні про на різні теми. Зокрема, було запитання про як часто і яка буде допомога Україні в даний момент. І прозвучали такі болючі і несправедливі слова. Це дослівно. У нас багато своїх проблем. Це ваша війна і це ваші проблеми. І йшлося про допомогу Україні. Як ви думаєте, чому після 2 років кривавої, жорстокої війни в Україні американський президент сказав такі не зовсім коректні слова про долю нашого многостраждального народу і нашої многостраждальної держави? Я не можу відповідати за когось. Я можу відповідати такі: за наш, у нас не все гаразд в нашому суспільстві. Нам треба мінятися, нам треба старатися підтримувати один одного. Ось подивіться, навіть церкви між собою воюють. Оце вони не можуть відрізати той пуп від того російського впливу. Вони тримаються за це як для їх це таке святе, що просто жах. Уже ж все зрозуміло. Уже українські церкви дали томос. Уже нічого ніхто повертати не буде. Це завжди. Ну, єдине, що Росія може завоювати нас і забрати той томос, положити знову у свою там, як, Третьяковську галерею, чи куди там вона, виставити його, що вона його теж завоювала. І все. Але він дався українській церкві. Він, ну, його, навіть забравши його фізично, духовно, його забрати він уже є. Не можна. Да. І вони повинні це розуміти. Нас визнає Константинополь, ще визнають помісні церкви. Хай їх небагато, але навіть досить було б того, що визнав нас тільки один Константинополь, який спілкується з усіма помісними церквами. Це фактично через Константинополь ми спілкуємося з усіма помісними церквами. Вони до сих пір кажуть розкольники і так далі і тому подібне. Ми на їх в свою чергу говоримо інші погані слова. Це все роз'єднує суспільство. Потім починають мірятися, хто скільки допоміг армії, той стільки допоміг, та й той стільки допоміг. І та людина, яка дійсно допомагає і хоче, вона про це мовчить, тому що скільки ми не допомагали, це все одно мінімум, це мало. Ми маємо для армії віддати все, що маємо, тому що інакше ми перестанемо взагалі існувати. І багато всього, люди розуміють в тому, за що вони воюють. Багато є такі, наприклад, командири, які там отримують купу коштів, і для їх наче війни не існує. Для їх війна – це спосіб заробляння грошей. Чим більше вона продлиться, чим більше він буде заробляти. Це не є правильним. Він повинен за кожного свого бійця відповідати. Якщо він загинув, цей боєць, то він повинен відповісти, чому він загинув, чому ти його послав на таку завдання і чому він загинув. І нести за це відповідальність, вплоть до того, що він повинен бути так само в окопах з тими хлопцями, щоб не було цієї роз'єднаності, що там загнали одних в окопі сидять, а інші чаюють у бліндажах. Да. А інші навіть не в бліндажах, десь хто десь знає, далеко, за багато десь далеко кілометрів. І він керує цим. Онлайн це, керує. Це не може такого бути. Це все хлопці бачать, і це все, і тому от така несправедливість породжує зневірство. Зневірство в тому, чи а за що він воює, якщо такі відбуваються речі. Тому це все треба зробити так, щоб це бажання було, бажання виграти цю війну. Бажання не тільки у тих людей, у тих хлопців, які нині гинуть, які стараються, здержують цю орду, а і в тих командирів високих, які
по кабінетах і, напевно, ніколи не були в тих окопах і не бачили, що там, як. Хіба приїжджали там на якихось провірити, пересчитати, скільки гільз потрачено, скільки всього здайте, розпишіться. Оце все. Це ж, ну, це така дурниця. Для чого воно це все? Тому отака ситуація, поки буде, певно, будемо ми втрачати. Треба щось міняти, щось зміцнювати. Навіть з тими дронами. Чому в країні не можна налагодити їх, тих дронів? Чому не можна їх робити, цих дронів? У нас же тут багато толкових людей, інженерів прекрасних. По селах навіть і учні могли б скручувати якісь компоненти для цих дронів, могли щось клеїти. Вони ці дрони роблять із палок, з пластмаси, клеять щось, роблять і летять на нас і вбивають наших людей. Вони це все роблять, а ми це все не можемо. Ну, вони з-под палки це роблять, а ми повинні знати, що як ми це не будемо робити, то ми просто щезнемо. От я пригадала слова нашої вчительки Ніни Дем'янівної, і син, він тепер генерал Соловей, він керує ППО на Київську область. І от коли вже підійшли рашисти, і тут вже ж таке стало під Русановим, то він перезвонив і сказав матері, і батько тоді ще був живий, царство небесне його душі, ви виїжджайте, куди зможете, кидайте хату, тому що у нас постановка не берегти житло, не берегти якісь там, ну, матеріальні цінності. Так, так. Нам головне, щоб залишилися живими люди, населення, яке залишилося, його треба десь перетасовувати, щоб вони кудись виїжджали. Це правильно, тому що люди найбільша цінність. І від їхнього будинку не залишилось навіть фундамента. Кіт і собака згоріли заживо, разом з картинами Ніни Дем'янівної, разом з усіма фотографіями. Вона сказала мені потім, вірніше, її дочка Іра, мені нічого не шкода, ні нових меблів, ні те, що ми там зробили, купили, все. Не залишилося жодної маминої вишивки. Вона багато-багато років, будучи в таких окулярах, що фактично як лінзи, це не окуляри. І вона вишивала там хрестик до хрестика. І в неї стільки картин, стільки рушників. І залишилося тільки те, що вона роздарувала. Зокрема, у мене залишилось, мабуть, робіт 5 її, а може й більше. А те все кануло з вогнем і фотографії. Вона збирала, і потім дочка збирала. Не залишила жодної фотографії, як діти її росли, як вони вчилися, як вони ставали на уже дорослу стежку. Це називається стерти пам'ять. Стерти ту пам'ять, то, щоб не було тієї пам'яті. Фотографія, це все, це стерли період часу, який не можна. Ти, да, може, щось згадуєш, але якби ти взяв фотографію, якби ти взяв якусь річ, то ти побачив, відчув би цей, доторкнувся до цього, а тепер доторкнутися до цього не можна. Так само оці ж, коли рашисти були в хаті, то вони вирвали з мого комп'ютера жорсткий диск, і взагалі жорсткі диски позабирали. Один спалили, бо я знайшов, що він спалений разом з катами. А один забрали, ну, новіший, то забрали, видно, струть, де щось це. Але це пам'ять, там було купа фотографій, купа спогадів, купа... Це було все ваше життя, задокументовано. Це була частина, не все, але частина життя була саме там. І от вони забрали його, так само частину викинули. Ну, таке, можливо, як так сталося, можливо, так і треба. Щось десь встановили, щось, а можливо, те, що забрали, воно... Хай буде це найменшою втратою. Да. У вас у цьому році ювілей. Хто з ваших друзів буде у вас? Є у Амара Хаяма такі слова. Я думав, що друзі втрачають лише в сварках, а вони просто губляться в справах, у грошах і в часі. Чи не було у вас такої ситуації в житті, коли друзі губилися у справах, у грошах і у часі? Напевно, не було. До кого б я не звертався, завжди йшли всі на уступки, завжди допомагали, завжди старали. Розуміли вас? Да, розуміли, допомагали. Якщо я був у скруті, я звертався, до кого б не звернувся, завжди мені йшли всі на допомогу. Так що я б не сказав, що десь хтось загубився. Слава Богу, всі на місці. А хто буде, в кого буде час,
той приїде. Кого не буде часу, той не приїде. Але ні на кого я не ображуся абсолютно, тому що це життя. Люди повинні перш за все дбати про те, що є нагальним, а це таке, це все временне. А мені здається, що увага, вона дуже багато значить у нашому житті. Саме увага. І ж не даремно є приказка, що добре слово навіть коту приємне. Можливо. І справжні друзі, вони ніколи не забудуть і обов'язково приїдуть. І слава Богу, що у вас такої ситуації крамольної не було. Дякую. Я знову повертаюсь до великого Омара Хайяма. У мене нема всього, що я люблю. Але я люблю все, що в мене є. Мені здається, що ви любите все, що вам дарував Господь Бог. І люди повертають вам тією ж золотою монетою, якою ви кинули в натовп. Чи я помиляюся? Я дякую Господу за все, що в мене є. І більше нічого не прошу. У мене, в принципі, є все. І одне, що прошу, то це перемоги і миру для нашого народу. В першу чергу. Все. Це запорука всього. А так Господь мене всім обдарував. Я не маю ні в чому потреби, абсолютно. Зараз дуже важкі часи. Війна, великі втрати на фронті, зруйновані міста і села, понівечені людські долі, переселенці і ще багато-багато негараздів, проблем нашого часу. Але ж діамант, який падає в пилюку, він все одно залишається діамантом. А пилюка, яка піднімається до небес, все одно залишається пилюкою. Для мене і для сотень і сотень людей ви залишаєтесь справжнім діамантом у теперішньому селі Перемога. Я думаю, що пройдуть час, певний час, і буде у нас свята Перемога. І можливо, а я думаю, що прийде молодь до того, що повернеться до свого історичного коріння. Ви залишаєтесь справжнім діамантом серед пилюки світського життя. Ви, як справжній Прометей, несете світло священної віри, надії і любові до життя, до людей і до нашої України. Здоров'я вам від запорозьких козаків, терпіння від козацького гетьмана Байди Вишневецького, мудрості від гетьмана Івана Мазепи, дипломатії від славного атамана Сірка, патріотизму від великого Пилипа Орлика, сили від Олекси Довбуша, довголіття від наших прекрасних предковічних Карпат, а стійкості від нашого древнього і такого прекрасного Трубежа, який граничить між двома прекрасними селами Русанів і Перемога. Усіх вам небесних і земних благ, а всім нам дійсно великої перемоги, щоб усі діти, сини, дочки, батьки, дідусі повернулися додому якнайшвидше, і хай запанує мир у нашій багатостраждальній, але такій великій і святій Україні. Дякую. Ну, я думаю, перебільшення насчет діаманта. Наші, знаєте, хлопці, оті, що воюють, ото є настоящі діаманти. Те є люди, які працювали зовсім по інших професіях, були десь зовсім інші, можливо, не були неоцінені, але стали до зброї і стали такими героями, що навіть не уявить би собі не міг, що та людина, яку там знав, яка з тобою спілкувалася, він дійсно герой, він не пожалів нічого, відклав все своє життя на потім, тому що це кинути родину, кинути все, до чого ти звик, і піти захищати свою батьківщину аж до смерті, знаючи, що в любу минуту тебе може не стати, але ти йдеш до цього свідомо, і ти бачиш, що це треба робити, тому що якщо ти відступиш, то може бути програш. Тому ото на наші насправді діаманти. Так що, думаю, так. Дякую вам величезно за те, що ви є на цьому білому світі. Дякую вам. А ми біля вас теж гріємося у промінчиках вашого сонця. Дякую вам.